Новий наступ бойовиків на Донбасі може далі загострити гуманітарну ситуацію в Україні. Від початку бойових дій понад 2 мільйони людей вже залишили свої домівки. Дехто вирушив до Росії, Білорусі або країн Євросоюзу. Зокрема, в останніх суттєво збільшилося число переселенців. Україна тепер серед 6 найбільших постачальників іммігрантів до Євросоюзу. Проте найбільше втікачів з контрольованого бойовиками Донбасу є внутрішньопереміщеними особами. Тобто вони виїхали до інших регіонів України. Багато з них, зокрема, прибули до Харкова, що за 300 кілометрів від Донецька. Полегшити становище цих людей допомагають волонтерські організації, а найбільше – Товариство Червоного Хреста України. Ця організація за час конфлікту надала допомогу понад півмільйону переміщених осіб. Погіршення гуманітарної ситуації вимагає від товариства мобілізації всіх наявних ресурсів.